Книжковий майданчик, організований Хмельницькою обласною бібліотекою для юнацтва, розташовано у самому центрі міста, на вулиці Соборній. Тут кожен охочий може отримати інформацію про наявну у фондах книгарні літературу, записатись у бібліотеку і отримати на руки книжку. Мені дуже подобається сучасна українська література. От я так ішла мимо і думаю, зайду, подивлюся, що ж тут в бібліотеці пропонують почитати. Ось мені порадили прочитати книжечку, теж мене зацікавила Володимира Лиса «Століття Якова». Також мені дуже подобається Марія Матіос. Я особливо цікавлюсь психологією, мені це цікаво. І от тут якраз саме на цьому знайшла, на цій розкладці знайшла з психології гарну книгу. Вже думала, що усе Карнегі перечитала, виявилося, що не все. Знайшла ще нову книжку, зараз хочу її записати і вже буду читати сьогодні. Співробітники книгозбірні розповідають, що книжковий майданчик з першого дня роботи є вельми популярним серед різних прошарків населення. Це і пенсіонери, і доволі молоді. От жіночка підійшла, наприклад, проживає за 12 кілометрів від Хмельницького, зацікавилася книгою, яка розповідає про роботи на дачному масиві. Молоді люди запитують і сучасну українську, тобто ось теж нові, ви бачили, що цікавляться сучасною українською, вибирають, тобто підходять. Книжковий майданчик працівники бібліотеки організовують уже вп'яте. Але лише цим проєктом програма літніх читань не обмежується. Літні читання – це цілий комплекс заходів, тому що ми обслуговуємо, по-перше, починається з 1 червня, дітей, які перебувають у пришкільних таборах. З усіх шкіл, де діяли табори, у нас побували діти. Ми провели дуже багато таких вікторин, конкурсів. Був дуже цікавий у нас квест, коли діти шукали завдання в різних куточках нашого центру міста, для того, щоб потім знайти відповідь аж в літературному музеї в рукопису письменника. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.